Титан, уже в деформе. Чудом не забыл его. Юра, ворота твої там. Загубився. Або футболку поміняй тоді кольор. Ти захисник. За кого ти граєш? Він забув, що він захисник. Це правильно. Головне вчасно підказати. Ми не можемо знати, чи було б повний спинал. Ти не бачив його. Повністю.
Гарний хлопець в воротах стоїть. Не забудь кефіра грати там. Паскою даєш. Семена в голові, а очі закриті. Thank you.
Забили, да? Та ёб твою, блядь, бога! Ей, ей, ей! What's your language? Ну, так і залишимо цю репліку. Вирізати не будемо. Не будемо. Один.
співатимеш потім на... Для дітей ти маєш на увазі? Добре, а то я думаю, що на місці теж на робочу операцію, то не буде вже там дорого. Тому що не буде. Команди, батьки, не шатрує команди. По кубок що? Кубок поставлять на полі, це буде так, зрівняли рахунок.